дивитеся новини на Сьомому каналі. Студія для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Начальника одного з відділів патрульної поліції викрили на хабарі. Як повідомили в прокуратурі, він начебто брав гроші за безперешкодне перевезення великогабаритного вантажу у супроводі правоохоронців. Один дозвіл на транспортування коштував $300 з перевізника. Правоохоронці задокументували одержання ним від підприємця $600. Наразі йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Втім, підозрюваний може вийти, якщо заплатить заставу в 1 мільйон гривень. Заробив 2000, заплатив за квартиру та купив їжі. І це все у 9 років. В Одесі жінка змушувала свого сина жебракувати. Її викрили правоохоронці та відправили на лаву підсудних. Вони встановили, що 29-річна жінка зловживала алкоголем, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки. Натомість вона переконала 9-річного сина мити фари на транспортних засобах на Олександрівському проспекті і таким чином заробляти гроші. Хлопчик щоденно виконував цю роботу, а мама контролювала процес, знаходячись неподалік. Зароблені дитиною гроші жінка витрачала на свої потреби – сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого в Одесі помешкання. Хлопчику не вистачало їжі, він змушений був приховувати частину отриманих коштів. Маленького заробітчанина вилучили з сім'ї. Зараз він проходить обстеження в лікарні, а його матері тепер загрожує від 4 до 10 років в'язниці. І я пішов сам работать. Угу. Меня мама попросила работать. Она просила на сигареты. Иногда пьет. Я подходила и говорила, вам фары не помыть. Я подошел на светофоре к Фольксвагену помыть фары, и он мне дал 1000 гривен. И я своим трудом еще там заработал 1000 гривен. У меня было 2000. Заплатил за квартиру, купил еды. І все. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчергове, виявивши її сина на дорозі за жебракування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. До 15 років за ґратами засуджено агента РФ, який наводив ворожі ракети на енергооб'єкти Одеси. Це місцевий житель, якого впіймали ще наприкінці березня цього року у ході спецоперації СБУ. Ворожого поплічника насамперед цікавили бойові позиції української ППО та точні локації місцевих об'єктів енергетики. Зібрані відомості він зберігав на флешці, яку планував передати представнику російської спецслужби. За це він розраховував отримувати від ворога до 70 тисяч гривень на місяць. У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські погляди, які відкрито висловлював серед оточуючих. Від 2 до 15 тисяч доларів за нелегальний перетин кордону ліквідували відразу 4 канали виїзду ухилянтів. Своїм клієнтам, підозрювані у різних регіонах, пропонували два варіанти – перетин кордону поза КПП або ж фейкові документи. Різні схеми діяли у Дніпрі, у Чернівецькій області, на Черкащині та Одещині. На півдні ухилянти за фіксовану ціну перетинали кордон прихованими маршрутами в Білгородському районі. Понад 156 мільйонів гривень грантової допомоги отримали українські фермери цього року на розвиток садівництва, ягідництва та виноградарства. 45 господарствам виділили понад 119 мільйонів гривень. Ще 37 мільйонів отримали 7 тепличних підприємств. За умовами програми, фермери, що отримали грант, тепер повинні найняти понад 850 постійних та більше ніж 11 тисяч сезонних працівників. Нагадаю, урядова грантова програма передбачає підтримку малого і середнього бізнесу. Серед її переваг – можливість для кожного бажаючого створити чи розвивати власний бізнес за напрямками «Своя справа», «Свій сад», «Своя теплиця» та «Новий рівень». У 2022 році аграрії отримали майже 54 мільйони гривень урядової допомоги.
27-му українська антарктична експедиція повернулася додому. Це була перша експедиція, яку відправили на станцію під час повномасштабної війни. Щоб замінити колег з попереднього заїзду, вченим довелося вирушати буквально за тиждень після початку вторгнення РФ. Продовж року команда проводила дослідження та спостереження за трьома напрямами – геофізика, біологія, метеорологія – та забезпечувала функціонування станції. Директор антарктичного наукового центру каже, бюджет науковців скоротили через війну, тож довелося виконувати лише нагальні дослідження. Додам, 15 науковців центру нині проходять службу в Збройних силах України. Ми мінімізували всі свої витрати, і таким чином, в першу чергу, експедиція виконувала задачу саме із збору даних, і в першу чергу по тих програмах, які тривають вже деякі 25 років, деякі навіть 50-60 років. І там найбільш цінним є саме те, що це неперервні ряди даних, які от всі ці роки збираються в одному місці за одними методиками, і таким чином можна вивчати саме довготриваючі процеси природні. От в першу чергу експедиція була заточена на підтримку цієї неперервності, тому що один рік, який би ми втратили під час війни, він би фактично обнулив перед тим десятиліття роботи людей. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.